Після продажу Неймара Барселона втратила Суареса. Барселона на місяць залишилася без нападника Луїса Суареса через травму, що стало ще однією зірковою втратою команди в Атаці після недавнього продажу Неймара в ПСЖ. Як повідомляє офіційний сайт каталонського клубу, футболіст отримав розтягнення суглобної капсули правого коліна в матчі відповіді Суперкубка Іспанії проти Реала. Тепер уругваєць пропустить поєдинки першості країни проти Бетіса, Алавеса, Еспаньола та, можливо, Хетафе. Тим самим Форвард встигне відновитися до старту команди в груповому етапі Ліги Чемпіонів. У цьому ж матчі пошкодився захисник каталонського колективу Жерар Піке, у якого розтягнення в області паху на лівій нозі, але оборонець, можливо. Повернеться у гру перед поєдинком проти Бетіса 20 серпня. Напередодні у матчі відповіді Суперкубка Іспанії Реал переміг Барселону з рахунком 2-0 та виграв трофей із загальним результатом 5-1. Раніше Неймар, один із трьох провідних нападників каталонської команди, поряд з Льонелем Месксі та Суаресом. За рекордні в історії футболу 222 мільйонів євро. Перейшов у ПСЖ за матеріалами сайту Ньюс Граком.